працівники соціальної сфери. Колектив Хотинського будинку народної творчості та дозвілля і наші аматори щиро вітають вас з професійним святом. У кожного з вас в серці живе доброта, милосердя і любов. Тож бажаємо вам неймовірної радості, приголомшливого успіху у всіх ваших починаннях і творчого натхнення у вашій нелегкій роботі. Нехай річковою зливою на вас прольються здоров'я, щастя і любов. Нехай кожен ваш день буде сповнений приємними сюрпризами, неймовірними враженнями на хвилі прекрасного, гарного настрою. Тож бажаємо вам тільки вдалих днів, тільки хороших новин на позитивному карантині. Зі святом вас! Такий святковий і осінній день, давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі. Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші. Адже мріяти не шкідливо, мріяти так важливо. Тож нехай відбувається диво, давай, мріяти, мріяти, діяти починай.
Мрії призводять до дій, випробовують, вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. А вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не знаєш, нічого не знайдеш, нічого не зробиш, що врешті-решт це все дрібне, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо в рішеннях своїх мрій навряд чи підведеш ти. Тож, починай діяти. Не припиняй вірити. Здійсни мрію! Так, саме ти. Щасливим бути шалено щасливим. Шалено щасливим. Маніфест, моя надія, мільйони чую, я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий. Мрієш, зможеш. Та чому не розумію, так багато всякі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Шалено щасливим! Від імені учасників Народного аматорського хору ветеранів праці оберіг хочу висловити слова вдячності всім працівникам
соціальної сфери, за вашу працю, за душевну щедрість, сердечність, небайдужість до чужого болю і горя. Особлива подяка працівникам територіального центру за їх прекрасний настрій, особливу атмосферу, яка панує в колективі, за вміння спілкуватися з нами, ветеранами, відчувати, що нам потрібно, обговорювати різні життєві ситуації та підтримувати наш активний спосіб життя. Шановні працівники соціальної сфери, сьогодні гарне, щасливе ваше свято. І ми щиро вітаємо вас із сьогоднішнім святом. Дякуємо за безперервну працю, за добрі руки, за тепле серце, за вогники в очах, щоб не втомлювались ваші руки, щоб теплими, гарячими завжди були ваші серця по відношенню до нас, щоб вам все йшло легко, добре і з радістю, щоб в вашому серці було багато тепла, багато енергії, яка б впливала і на нас, звичайних людей. І зичимо вам безмежної удачі і безкінечного людського щастя.